Народ, всем привет! Сегодня у нас 6 сентября. Значит, начинаем косить подсолнух. Коса New Holland SX6090 с фрезой. Подсолнух у нас тут посеянный LJ-ка. Влага показує по-разному. Тут з цієї сторони сухіший, а туди з того краю зеленкуватий ще. Ну, 8, 6,7, 7,1. Отак, по-разному влага. 8,5. Ми тут хочемо пшеничку посіяти. Димочка, ти сказав би, що грязно на краях трохи. Бо края не підгорнуті просто, щоб було розвертатися хорошо. Ну а там, де підгорнуто, все. Чистенько, як може бути. Палка вже почти сухає. Повністю, а де ще кої йде зеленкувато така. Тепло. Потір. Я б так би немає, вроді дивився, ходив. Мелка і пуста, що так. Я де таке тонюсіньке, ну я через решето просипається просто. Ну там воно таке. Тоже пусте. А так, шапки ось отакі. Є чуть менші, є трохи більші. І ще такі ось. Разом. Ну, шапка забита повністю. Рівненький. Хороший. І чисто. Чисто. Сімочка. Сім'я зробила хорошо. Ну, звісно. І підгортав я, і все. Хорошо. А дощу? Як не було, так і нема. Мало було дощів. Зразу при посіві було хорошо. Все, блін. А потім як пішла засуха, і все. Ну, все, трещинки. Суш конкретно, технічний каже. Трещинки. Потім заїдемо лущильником, передіскуємо його. Подивимося, що там чи в слід, чи в два. Чи в два сліда його. Побачимо, як воно буде получатися. Хочемо тут посіяти пшеничку. Так, є десь ще зеленкувата ще шапка. Ну, воно видно, де стебло зелене, там і шапка зелена. Згоріла, видно, що. Видно, що підгоріло. Підгоріло. Конкретно. Ну, а так.
Начинается савана, в общем. Называется пацан. Такие шапки тоже хорошие. Есть маленький. Влага 7. Ну він трохи грязніший тут. Та й блудніше хімією бризкали. І амброзія поперла що-то. А так. Тоже рівненький стоїть. Хороший.